Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У передень навчального року в 6 медичних кабінетах для прививок Тернопільської міської дитячої лікарні черги. В кожному з них щеплюють по 250-300 дітей за день. Це на 200 дітей більше, аніж минулого місяця, каже медичний директор з поліклінічної роботи цієї лікарні Володимир Кучма. За його словами, щеплення від кору відтепер є обов'язковою умовою для відвідування дітьми шкіл та дитячих садочків Тернополя. Активно щепляться діти не тільки від кору паротиту краснухи, а також від дифтерії, правця, поліомієліту, тобто доробляють ті щеплення, які ще заборгували за минулі часи. Це для нас сьогодні трошки є напряжно, трошки є черги під прививочними кабінетами. Питання щеплень вирішує тільки дільничний лікар. Тільки після огляду дитини дільничним лікаром і заповнення інформованої згоди, тільки після того, якщо лікар признає дитину здоровою, можна проводити профілактичні щеплення. Діти, які мають протипокази до профілактичних щеплень, вони можуть бути не допущені до навчання в школах і будуть навчатися за індивідуальною програмою. Тобто індивідуальна програма або дистанційне навчання, якщо буде в дітей і у вчителів така можливість. Діти, які по власних переконаннях зробили того чи іншого щеплення, допускатися до навчання в державних школах не будуть. Це буде питання вирішуватися на рівні директорів шкіл. Взагалі мають мати 10 обов'язкових профілактичних щеплень. Но там знизу є така зноска. В разі епідемічного благополуччя можна за рішенням консиліуму лікарів можна допускати і без щеплень по тих чи інших причинах. Але якщо в нас на сьогоднішній день по корі призначено спалах корі, то це вже не рахується як епідемічне благополуччя, тому щеплення від корі є обов'язковими і обов'язково повинні бути присутні в медичних довідках. Чи всі батьки встигли провакцинувати дітей до 1 вересня? Який механізм індивідуального навчання невакцинованих дітей? Та чи допускатимуть до навчання в школах без наявності щеплення? Дивіться у наступному випуску о 17-й годині. Засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина перенесли на 2 вересня об 11:30. Сьогодні суд не відбувся, бо на засідання вдруге не з'явився один із захисників обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович. Нагадаю, 24 липня суд на 60 діб продовжив запобіжний захід для двох обвинувачених у вбивстві Віталія Гнатишина Сергію Терендеху на перебування під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі Володимиру Біляшевичу під цілодомовим домашнім арештом. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганством і застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. У Тернополі триває виставка робіт митців зі Словаччини, Німеччини та України. Це проєкти учасників другої міжнародної програми мистецької резиденції імені Назарія Войтовича. Впродовж місяця четверо митців проживали в резиденції у селі Травневе на Збаражчині. Там вони створювали свої роботи і вчора їх привезли до арт-галереї «Бункермуз». Участь у програмі взяли четверо митців. Рената Пінтерова приїхала зі Словаччини. Каже, її проєкт складається із двох частин. Я мала справу з двома темами, тобто зв'язок між природою і технологіями. Технології відображають чоловіче начало, мужність, військову силу та енергію, які поєднуються зі свого роду природними, духовними елементами, які символізують жіночність. Тобто це взаємозв'язок. На цих принтах зображені мої перші креслення, які я намалювала тушшю, після чого я їх трансформувала у 3D-формат і надрукувала. І також мої керамічні вироби візуально пов'язані з тим, що зображено на малюнках. Євгенія Антонова, художниця із Києва, розповідає, в якому напрямку працювала в резиденції впродовж місяця. На цій резиденції я працювала над проєктом, який називається «Лінії розмежування». Він присвячений людям, яких змусили покинути свої дома після Другої світової війни та їх виселяли з Польщі. На жаль, історія продовжується, і зараз також люди вимушені, їх змушують покидати свої дома.
Але я розповідаю цю історію не за допомогою фігуративного мистецтва, а за допомогою безпредметного. Координаторка резиденції Людмила Нечай каже, цього літа це вже друга міжнародна програма. Це в нас називається обмінна програма. Це означає, що взамін на те, що в нас митці приїжджають з Словаччини, з Німеччини, ми відправляємо українських митців в Словаччину, Німеччину, також в резиденції. Наші резиденти всі, з якої б країни вони не приїжджали, вони всі працюють на контексті, в який вони потрапляють. Тобто всі літравневому. У нас є кілька різних тем, з якими працюють митці, залежно від того, що їх більше цікавить. Одна із тем це в нас є переселення, тому що село Травневе це переселенці із Польщі. Інша тема це в нас знову ж таки поля, це якась така більше природня тема про природу, так про якісь трансформації і як люди себе відчувають в зовсім інших умовах. Вони переважно всі з великих міст. Знову ж таки, є тема, яку люблять зачіпати наші митці, це також тема свободи і гідності, тому що наша резиденція саме присвячена Герою Небесної Сотні. Триватиме виставка до 11 вересня, вхід вільний. Анастасія Чечко, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. Міжнародна програма мистецьких резиденцій для молодих митців – це проєкт, заснований на базі мистецької резиденції імені Назарія Войтовича, каже Людмила Нечай. За її словами, вона розвиває можливості для українських молодих митців. Мистецька резиденція імені Назарія Войтовича заснована громадською організацією «Конгрес активістів культури» у 2017 році на честь наймолодшого героя Небесної Сотні, який загинув у лютому 2014 року. Тоді йому було 17. 250 тернопільських дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей отримали портфелі та канцелярське приладдя. Зібрали допомогу волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» під час акції «Шкільний портфелик». Ми біля будівлі Тернопільської благодійної організації «Карітас». Ці портфелики сьогодні отримають 250 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Учасник акції «Шкільний портфелик» тернополянин Юрій Величко каже, його дочка Іванка цього року йде в перший клас. Дитині самі цікаво теж, що їй подарують. Вона якраз у нас перший раз до школи йде, перший клас. Вона думає, щось сподівається, що щось до школи дадуть. Бо вона дуже хоче якісь зошити, якісь хоче олівці. Такі. Учасник акції Микола Грицик з Мишкович Тернопільського району каже, йде цього року в другий клас. Виймаю і зошити, і пенал, і ручки, і все, що я маю у портфелі. Координаторка шкільного портфелика Аліна Муц розповіла, які діти беруть участь в акції. В першу чергу ми складали список із цих діток, які в нас вже є в проєкті, як я казала. Тобто це є проєкт «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю», «Допомога на відстані», дітки, які є батьки, яких є користувачами благодійної дальньої також гуманітарної допомоги. І записували дітей, згідно їхнього статусу, які зверталися до нас, «Карітас». Ну і по таких зверненнях ми визначили, що це буде там більше 200 дітей. І ну, більше ми не можемо просто охопити на даний час. Надіємося, що можливо колись ми зможемо і більше діток залучити в дану акцію. З однієї сім'ї одна дитина. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція розпочалася 1 липня цього року, каже її координаторка Аліна Муц. Її проводять щорічно більше 20 років. «Карітас» – це благодійна неурядова організація, яка надає допомогу потребуючим. У Тернополі «Карітас» заснували в грудні 1994 року. Зараз у фонді працює 30 людей. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.